присутні гості, від імені депутатського корпусу районної ради та від себе особисто хочу привітати вас із сьогоднішнім дійством. Важко переоцінити значення відкриття цього футбольного майданчика. Наведу декілька цифр. Не час від часу, а регулярно в районних змаганнях беруть участь 33 дорослих команди з мініфутболу, 17 дитячих шкільних команд і 8 команд ветеранів. Це разом тисячна армія аматорів футболу, які регулярно займаються футболом і беруть участь у районних змаганнях на подібних майданчиках. Я хочу привітати всіх з тим, що віднині і цей чудовий майданчик буде приймати змагання районного рівня. Хотів би також відзначити тих людей, хто вніс найбільший вклад у спорудження цього майданчика. Це передусім засновник товариства «Чиста криниця» Лебедин Юрій Якович, директор товариства «Чиста криниця» Сидоренко Віктор Петрович, сільський голова Короленко Зоя Петрівна. Також окремі слова подяки хочу висловити депутату обласної ради, заступнику комісії, постійної комісії обласної ради з питань розвитку фізичної культури і спорту в області Близнюку Івану Федоровичу. А також хочу подякувати всім, хто долучився до цієї благородної справи, спорудження такого чудового майданчика. Зі святом всіх вас, всього самого найкращого!